30 дітей-сиріт вихователька Наталія Писоцька майже місяць прикривала від російських ракет. Без води, тепла та їжі жінка переховувала дітей у зруйнованому підвалі сиротинця, потім у монастирських келіях із знищеними дорогами та полями, згарищами, шкільними автобусами. Дітей вивозили у Київ і вже звідти потягом доправили у безпечне Прикарпаття. Справжні герої цієї війни поруч, вони скромні та самовіддані, бо власне життя готові віддати за свою роботу. Скільки Віті рочків? Шість рочків Віті. Так, це в нас то Саша. Саші скільки рочків? 9. Наймолодшому Мишку 3,5 роки. Це діти з чернігівського сиротинця. Їх 30. Майже місяць Наталія – їхня єдина опікунка. У притулок, де жили діти, ворог гатив двічі. Цей жах я вам передати не можу. Коли на тебе сиплеться оце штукатурка, я кричу молитву Божій Матері, а діти за мною, ви розумієте, ми кричали просто. Із напівзруйнованого центру жінка під пострілами перевела дітей у церкву. Там у келіях знайшли прихисток 600 чернігівців. Сиротам виділили 16 квадратних метрів. Там 30 дітей тіснились 11 днів. Також у небезпеці. Снаряд влучив на територію храму, але, на щастя, не вибухнув. 5 двох'ярусних ліжок. На ці ліжка лягли маленькі дітки, валетом по двоє. От, а всі решта дорослі послали матраси прямо на підлогу, постіль. От, і всі спали прямо там на матрасах. З теплої їжі малеча двічі на день отримувала ріденький суп. Волонтери довозили яблука та печиво. Але навіть це не найгірше, розповідає вихователька. Ми залишилися без тепла, без світла і без води. Із 30 дітьми. А дітки в нас проблемні. У нас 5 діток страдають енурезом. Вже потім був зелений коридор, і дітей дивом вдалося вивезти до Києва. Звідти їх доправили у Франківськ. Приїхали 2 дядьки з автоматами і кажуть: дітки, у вас 15 хвилин на збори. Два шкільних автобуси жовтих під'їхало, і ми швиденько в чому були. Зараз кажуть, що там, де ми були, вже там нема нічого. Прикарпаття зустріло сиріт спокоєм і турботою. Та все ж діти мріють повернутися додому. Я хочу, щоб тюрем забудували, і був світ, газ, і всі доми підбудували. Це я хочу, щоб перші воїнські виграли. Загалом Прикарпаття прийняло 300 сиріт із 4 областей, де нині точаться бої. 11-річний Сергійко із Балаклії. Від тамтешнього реабілітаційного центру теж нічого не залишилось. Бомбили серед ночі, дітей ледве встигли вивезти. З Харківщини під обстрілами доправили у Дніпро, а вже звідти потягом на захід країни. У нас був воспитатель няня, вони з нами поїхали. Доїхали до свого пункту назначення і по своїй дорозі поїхали. Старша дівчинка, 16 років. Оставили її на годовалу і на п'ятимісячного, і на отих всіх. Наталія обнімає всіх врятованих нею дітей. Серед них – рідний син Іван. Жінка каже, любов не ділиться, вона пропорційно зростає. І що більше дітей, то більше любові. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV.